Так, забуду Тереченко про спонсора. Третя особа Київське міське бюро технічної інвентаризації. Виконання підприємства. Про визнання права власності, скасування права власності. Судове засідання. Судове засідання з'явився представник позивача Олдер Береніка Віталіна, відповідач Сонце Володимир Валентинович зі своїм представником Ткаченко Наталією Іванівною та представник третьої особи Костюк Олена Миколаївна Іван Журав. Інші учасники судового засідання не з'явилися. Особи встановлені повноваження перевірення, дані щодо відвезення до журналу судового засідання, яке фіксується технічними засобами, також на задоволення клопотання відповідно до ухвали суду здійснюється трансляція судового засідання. Справа слухається суддею Антоновою при секретарі Марченко. Відповідь про суд немає учасників процесу. Ставлю споживача. Так, немає вашої честі. Так чи немає? Ні, немає вашої честі. Суддею відповідача? Немає. Розв'язується справа обов'язків передбачення статтями 27.31 Цивільного процесуального кодексу України, згідно якої особи, які беруть участь у справі, мають право знайомитися з матеріалами справи, робити на них витяги, знімати копії документів долучення до справи, одержувати копії рішення ухвали, брати участь у судових засіданнях, подавати докази, брати участь у дослідженні доказів, задавати питання іншим особам, які беруть участь у справі, а також свідкам, експертам, спеціалістам, заявляти клопотання та докази та відводи. Давати усні письмові пояснення судові, подавати свої доводи, міркування щодо питань, які виникають під час судового розгляду і заперечення проти клопотань, доводів, міркувань інших осіб, користуватися правовою допомогою, знайомити журналом судового засідання, знімати з нього копії, подавати письмові зауваження з приводу його неправильності чи неповноці, прослуховувати запис фіксування судового засідання технічними засобами, робити з нього копію, передавати письмові зауваження, подавати письмові зауваження з приводу його неправильності чи неповноти, оскаржувати рішення, ухвали суду, користуватися іншими процесуальними правами. Також мають сторони рівні процесуальні права, крім зазначених раніше прав. Позивач має право протягом усього часу розгляду справи збільшити або зменшити розмір позовних вимог, це якщо заявлено вимога майнового характеру. Відмовитися від позову, відповідач має право визнати позов повністю або частково. До початку розгляду справи судом позивач має право шляхом подачі письмової заяви змінити предмет або підставу позову, а відповідач має право перевірити зустрічний позов. Права обов'язки відомі, зрозумілі? Так. Відомі, зрозумілі. У сторонах позивача клопотання будуть до початку розгляду справи судді? Так, будуть. Прошу прийняти заяву до повідомлених свідків. Так. І також прошу заяву зразу давати, чи ще документи у мене є. Перед тим, як подати заяву, повинні обґрунтувати, яких свідків ви просите... Свідків, що можуть... Не перебивати, я не закінчила. Яких свідків ви просите допитати на підтвердження яких обставин, які не можуть бути підтверджені іншими доказами? Чому саме цих свідків і яких саме обставин ви просите... З яких саме обставин просите підтвердження? Я хочу підключити свідків, які проживали по сусідству з нами, які можуть підтвердити, що ми проживали там до 2007 року без опалення, у складних умовах, але ми проживали там. Це вони проживають у будинку, який знаходиться недалеко від нас. Конкретизуйте, хто ми. Ви у нас не позивач, а представник позивача. Відносно вас особисто позивні вимоги зараз не захищають. Що моя мама зі своїми дітьми проживала там. Тобто ваша довіритель? Так. Прізвище, ім'я, по батькові, ці свідки, їх адреси зазначені? Так. Чернова Людмила Євгенівна, що проживає стратегічне шосе, будинок номер 17, квартира 49, а також Андрухненко Світлана Федорівна, яка проживає стратегічне шосе, будинок номер 17, квартира 36, а також Андрухненко Євгеній Валерійович, який проживає будинок стратегічне шосе, будинок номер 17, квартира 36. Дякую за перегляд!
сторона відповідача, ваша думка. Сонце при самих сонця. Можна обґрунтувати за вашу честь? Але не обґрунтовано, воно лише зазначено в прізвищі, тому обґрунтування було в усному порядку заявлено. Ваша честь, перед тим, як висловити свою думку, я хочу задати запитання представнику позивача, чи не змінювалися підстави позову, який сьогодні розглядається. У мене позовна заява про визнання права власності та поділ майна в натурі від 4.05.2007 року. Так. Це ця позовна заява? Так. То скажіть, будь ласка, яким чином, виходячи із змісту позовної заяви цієї, підстав, з яких вона пред'явлена, ви допитуєте цих свідків? Тому що я вважаю доцільним, що вони мають підтвердити. У вас є підстави вважати, що хтось оспорює факт вашого там проживання? Так, у мене є такі підстави, що там оспорюється факт. Саме в цій справі оспорює компанія «Київміськбуд», оспорює. Яким чином компанія «Київміськбуд»? Ну, ви почитайте, ознайомтесь з матеріалами справи, все має. Я детально ознайомилася із справою, тому я задаю запитання. Так, і там у запереченні «Київміськбуду» є такі саме... «Київміськбуд» як третя особа? Так, так. Третя особа. І я вирішила, що це має бути. Це моє право. Які заперечення «Київміськбуду» викликають у вас необхідність допиту свідків? Що моя мама якоби там не проживала і що цей дом був знищений. Але ж це не є правдою. Він був аварійний, але ми там продовжували проживати. Розумієте? Я відповіла на ваше питання. А «Київміськбуд» оспорює факт вашого проживання у який період? Він оспорює факт саме в цей період, за який я хочу долучити свідків. За який? Саме до нас? Він, «Київміськбуд», стверджує, що дом було знищено у 2004 році, що не є правдою, яку я хочу підтвердити. І надалі надам ще документи, докази, які також це підтвердять. Тоді конкретизуєте факт знищення будинку в певному році, ви вважаєте за допомогою свідків підтвердити? Ні, я хочу підтвердити, що ми там проживали. Я думаю, що це є моє право, і я думаю, що це дуже суттєво впливає на ход дальнішої справи, бо це мої підтвердження і мої докази. На «Київміськбуд» ж не є відповідачем у справі. Ну, але ж він чомусь що... заперечує. І я вважаю доцільним, і це моє право, що долучити свідки. Я хочу долучити свідки, бо я вважаю, що це мої ваше докази. Ваше питання повинно бути обґрунтоване. А ваші честі, я в принципі не заперечую, але я вважаю, що клопотання це не має відношення до впливу. Скажіть, сонце, ваша думка. Так, тримаємо. Ваша честь, я вважаю, що клопотання підлягає задоволенню, оскільки стоїть питання про визнання права власності в порядку набувалої давності, якраз свідчення, які можуть бути дані цими свідками, будуть мати значення для справи. У мене до того, як вирішити дане клопотання, запитання до представника позивача. Скажіть, будь ласка, ви зазначили, що вони проживають по стратегічному шосе, дані свідки. Це вулиця рядом? Так, це дуже, це в 5 хвилинах пішки. Мабуть, навіть у 3. Цей будинок. Цей будинок знаходиться трохи вище, ніж знаходиться наш будинок. Дякую, ваша честь. Доброго засідання. Інші клопотання сторони позивача є? Так, чушу. Є. Я хочу залучити документи, які, я вважаю, також є доказами, які суттєво впливають на хід справи. Це, по-перше, це відповідь представника Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини
щодо порушення наших прав житлових, бо так як ми стояли весь цей час і продовжували бути на варгобліку як мешканці ветхих будинків на протязі 30 років, також, я думаю, можуть бути залучені доказ того, що ми не відмовлялися від цього будинку, а просто не могли його ремонтувати. Голосіївська районна, це буде відповідь представника уповноваженого Верховної Ради з прав людини, лист номер 92.1/7 від 17 листопада 2014 року. Тут також з провадженням провадження прокуратури додатком. Також відповідь Голосіївської районної у місті Києві державної адміністрації. Лист від 2 січня 2003 року, номер 6-2307-1/3, в якому йдеться також про те, що ми сім'єю 4 особи, моя мама та троє дітей, позивач, я маю на увазі Альфреда Степанівна Терещенко, стоїть на квартирному обліку, затверджено пігову чергу громадян хворих з НПЗ з 20.03.1996 року, де станом на 25.12.2002 року знаходимося під номером 13. Так, друге, дуже цікавий документ, це Київська міська державна адміністрація, 11 квітня 2007 року, лист номер 011-1540 від 23.07. Це відповідь на нього. Значить, це буде до лист до позивача, до Терещенко Альфреди Степанівни від Голиці, який саме підписував потім цей незаконний договір оренди з Київміськбудом. В цій відповіді йдеться, що Голиця пише, що за повідомленням Голосіївської районної державної адміністрації ви перебуваєте на квартирному обліку у районі з 20.03.96 на загальних підставах, а з 9.11.2006 в списку для позачергового надання житла по категорії громадян, які мають захворювання на туберкульоз активної форми, черга номер 21, на загальних підставах, що не поліпшили свої житлові умови громадян, які були взяті на квартирний облік у 1976 році. Враховуючи, що надання вам житлової площі позачергово буде порушенням чинного житлового законодавства і виклич скарги громадян, які користуються однаковими правами на житло та були взяті на квартирний облік раніше, подавали позових підстав та можливості задовольнити ваше прохання, на жаль, немає. Питання поліпшення ваших житлових умов буде вирішено згідно статті 15.43 Житлового кодексу Голосіївської районної державної адміністрації при наявності відповідного житла згідно з чергою. Якщо у вас виникнуть, тут немає по справі, але ж це підпись, Голиця, будь ласка. Так. Ваша честь, я прошу додати ключеві ці питання, а не всі розуміли. Тому що у них усіх підстави різні, зміст різні. Ваші багато? Ні, поки що. Це все. Це всі документи, які ви просите долучити? А, ще хочу від департаменту будівництва житлового забезпечення від 24.04.2014 року, де саме це департамент житлового забезпечення пише з питання відселення з ділянки забудови та отримання компенсаційних виплат за вилучену земельну ділянку на вулиці Фотосіївській, 3, вам необхідно звертатися безпосередньо до забудовника публічного акціонерного товариства холдингова компанія «Київміськбуд». Це би я теж хотіла залишити, потім я тоді вже роз'ясню суть, чому я хочу. Також тут йдеться про те, що ми включені з 30.01.2009 року, були включені до пігнової черги за категорією мешканців ветхих будинків. І також, що станом на 2014 рік, ми також стоїмо на черзі по ветхим будинкам. Що?
що є більш ніж 30 років квартирного обліку по ветхим будинкам і поліпшення житлових умов. Без ознайомлення з документів хочу звернути увагу суду на ту обставину, що після скасування попередніх судових рішень у цій справі судом касаційної інстанції справа починається слухати спочатку. І тому для того, щоб зрозуміти, і звичайно в цьому складі суд, спершу слухається справа з самого початку, для того, щоб зрозуміти, наскільки підставні є клопотання сторони позивача, необхідно, я вважаю, оголосити позовну заяву. Тобто нагадати її і представнику позивача, і усім учасникам справи, і щоб суд розумів, яка є позовна заява, яку розглядає суд, і чи мають відношення оці документи до цієї позовної заяви. У мене таке враження, що представник позивача має на увазі зовсім інші якісь вимоги і до інших осіб, юридичних чи фізичних, я не знаю. Але у справі до Солнцева, за позовною заявою, поданою ще 4 травня 2007 року, після якої відбулася маса подій, в тому числі із розпорядження спірним майном. Тому я вважаю, що я прошу суд оголосити позовну заяву, а потім поставити питання на обговорення щодо заявленого клопотання. Просто змінити варіант судового розгляду справи? Так. Думка учасників процесу. Я заперечую, тому я, по-перше, я вважаю, що навіть після того, як ми повернулися у першу інстанцію, зараз і почали справу нуля, Київ, компанія «Київміськбуд», третя особа, яку, я впевнена, ви представляєте зараз косвенно, але це моя думка. І тому, що ви так яро відстоюєте це. І я вам хочу сказати те, що вони «Київміськбуд» надали після того, як ми почали з нуля, надали заперечення, на які я зараз відповідаю, ви розумієте це чи ні? Тих запереченнях, 13 чи 15 пунктів, йдеться такі мотиви, такі якісь аргументи, на які я подаю свої відповіді. Зрозуміло? Ні. Учасників процесу, що сьогодні через канцелярію суду надійшло додаткові заперечення по справі від Київміськбуду. Для того, щоб зрозуміти суть заперечень, я думаю, що це останні заперечення, які нами надані, тому що до цього все, що надавалося раніше, воно включили до справи. І зміна матеріалів справи, 66-й аркуш справи 4 жовтому, містить заяву «Київміськбуду» про ознайомлення з матеріалами справи. Після ознайомлення надані додаткові заперечення. Тобто, як я буду вирішувати дане клопотання, я оголошу учасникам процесу ці додаткові заперечення, щоб орієнтувалися, в чому є зміст позовних вимог. Оголошувати зміст позовної заяви поки що передчасним, оголошуються додаткові заперечення у справі, щоб сторони орієнтувалися, на що посилається Київміськбуд своїх додаткових запереченнях. Голосівським судом розглядається справа за позовом Терещенка та Солоця про визнання права власності з позовними вимогами. Перше, визнати за Терещенка право власності за набувальною давністю на будинок 3 по вулиці Федосіївській в місті Києві. Друге, встановити факт поділу в натурі домоволодіння під літерою Б загальною площею 79,5 квадратних метрів, житлової площею 45,8 квадратних метрів, будинок 3 по вулиці Федосіївській в місті Києві за мною.
Затереченко. Зобов'язати комунальне підприємство Київське міське біотехнічне інвентаризація реєстрації об'єктів нерухомого майна зареєструвати право власності на будинок номер 3 по вулиці Федосіївській у місті Києві Затереченко АЕС. Додатково, крім раніше поданих заперечень, слід зазначити. Відповідно до статті 346-349 Цивільного кодексу України право власності на майно припиняється в разі його знищення. Стаття 316 Цивільного кодексу України передбачено, що право власності є право особи на річ майно, яке вона здійснює відповідно до закону за своєю волею, незалежно від волі інших осіб. Відповідно до статті 181 Цивільного кодексу України до нерухомих речей, нерухоме майно, нерухомість належить земельні ділянки, а також об'єкти, розташовані на земельній ділянці, переміщення яких є неможливе без їх знецінення та зміни їх призначення. Частина перша статті 344 Цивільного кодексу України передбачено, що право власності на нерухоме майно, що підлягає державній реєстрації, виникає за набування давності з моменту державної реєстрації. Враховуючи зазначене, та того обставину, що майно за адресою Федосіївська 3 відсутнє, матеріал справи відсутні будь-які докази наявності будинку номер 3 по вулиці Федосіївській в місті Києві неможливо визнати право власності на майно, яке відсутнє. Це до відома інших учасників процесу. Переходимо до обговорення заявленого клопотання щодо долучення зазначених документів в якості доказів. Діло, що ще дозвольте, ми розуміємо. Можна ваша честь? Я, будь ласка, ваша думка сьогодні. Шановний суд, я вважаю, що ці документи суду не мають підстав долучати до матеріалів справи, оскільки суд може долучати до матеріалів справи і повинен тільки ті докази, які є належними і допустимими щодо предмету позову. Предметом позову є визнання за позивачкою права власності за набувальною давністю на житловий будинок. Надані представником позивача документи стосуються питання покращення житлових умов перебування на квартирному обліку. З цих документів вбачається, що свого часу сім'я позивачки була поставлена на квартирний облік, потім її зняли. І як ці документи вказують, що незаконно було зняти, їх знову поставили на квартирний облік. Тобто, абсолютно ці документи стосуються зовсім іншого правового питання – перебування на квартирному обліку, якщо є такі підстави, і покращення житлових умов. Але ніяким чином це не відноситься до предмету позову про визнання права власності за набувальною давністю. В іншому випадку, але якщо це має представник позивача, ніяким чином належним не обґрунтувала суду необхідність додання до матеріальних справ цих документів. Тільки одне звучало, що я маю право і більш нічого. Да, ви маєте право на заявлення клопотання. І клопотання повинна бути обґрунтована. Можна я відповім вам? Тому я вважаю, не мені, а суду. Тому я вважаю, що ці документи не мають ніякого відношення до предмету позову. Позову до Солнцева. Солнце, вашу думку. Так, я підтримую. Ваша честь, маленькі тези. По-перше, представник позивача наділений право заявляти клопотання. І якщо позивач, представник позивача вважає, що ці клопотання доцільні, в тому числі, та як мова йде про письмові докази, то можливо в процесі надання пояснень вона буде на це посилатися. Незрозуміло, чому представник відповідача
так явно заперечує проти клопотання. Не зрозуміло, чому? Шановні учасники процесу, я не прошу вас висловлювати свою думку з приводу думки інших учасників, з приводу клопотання. Вийшловіть, будь ласка, свою думку. Ваша честь, я вважаю, що потрібно долучати, оскільки це а. право позивача, б. Суд буде на радчій кімнаті давати оцінку тим чи іншим доказом. Якщо сторона позивача вважає, що ці документи мають бути в справі, я вважаю, що це її право, і я позиція третьої сторони, що ці документи потрібно долучати. Розуміло, думку учасників процесу, суд на місці ухвали клопотання задовольнити, вилучити дані документи на матеріалі справи. Оцінка зазначена документом буде надана в рішенні суду після обґрунтування стороною позивача. Обставини, які вона посилається як на підтвердження предмету підстав позову на ці документи. Ще клопотання сторони позивача будуть? Ні, ваша честь, немає. Сторони відповідача клопотання будуть? Немає, ваша честь. Третя особа клопотання будуть? Немає, ваша честь. Ставиться на обговорення питання про можливість розгляду справ відсутності третьої особи, ніяка якої не перешкоджає розгляду справи, але є заперечення від третьої особи, які я оголосила. І ставиться на обговорення питання про можливість перейти до розгляду справи по суті. Сторона позивача вважаєте за можливим? Я хочу відкласти, вважаю неможливим, тому як було подані нові матеріали для заперечення. Також я, моя мама-позивач просила відкласти, тому як я не маю наданої папери. Ми також не маємо представника, який був би юридично опізнаною людиною, а також у вигляді нових обставин так ознайомитися з заперечень, які в місті буду, а також як, так як ми будемо долучати свідків, також як в нас з'явився сонце, це також суттєво міняє суть справи. І не з'явився Київ Міськбуд, що мене дуже смущає, тому як адвокат Сонцева дуже наполегливо, яро і навіть десь мені здається. Я прошу не вживати термінологію. Так, так, добре, вибачайте. І я не відчуваю за собою зараз такої можливості дати гідну відповідь, бо я готувалася, що буде по запереченню Київ Міськбуду, і що буде адвокат Київ Міськбуду, і що сонце не з'явився і просив розглядати без нього. Прошу відкласти засідання. Тобто те, що з'явився відповідач, це позивача привело в такий ступор, що справу розглядати не можна. Ви ж готувалися до справи, до відповідача сонцева. Вибачте, ваша честь. Треба ж стримати свої емоції. От я не зрозуміла, що ви просите як підставу відкладення розгляду справи. Це вже вдруге, коли я ставлю на обговорення питання про можливість перейти до розгляду справи по суті. Минулого разу ви мене звинувачили, наскільки я пам'ятаю. Ні, вибачте, я вас не звинувачила. Щодо затягування розгляду справи, хоча з мого боку вживаються всі заходи щодо зібрання доказів і щодо прискорення розгляду справи. І задовольняються всі клопотання, які заявляються учасниками процесу для максимального збагачення справи доказами, щоб можливо було повноцінно і об'єктивно розглянути справу. Скажіть, будь ласка, що ви вважаєте підставою для відкладення? У нас є в судовому засіданні представник позивача. Ніхто не говорить про те, що він зобов'язаний мати юридичну освіту. У нас право представництва не передбачає право мати юридичну освіту і бути юридично обізнаним. Що саме є підстава? Я по третій особи не перешкоджу. Свідки ми можемо оголосити в справі перерву подальшому і викликати свідків, щоб вони не чекали, поки сторони дадуть пояснення наступного судового засідання. Зазвичай це найбільш логічний порядок розгляду справи, коли ми починаємо розгляд справи по суті, оголошуємо позовну заяву. Слухаємо пояснення сторони позивача, слухаємо пояснення сторони відповідача, слухаємо пояснення третьої особи. І після того, як сторони нададуть свої пояснення, ми маємо право оголосити справі перерву для виклику свідків, оскільки клопотання з приводу цих свідків було задоволено. І наступного засідання ми можемо почати з допиту свідків, щоб вони не чекали в коридорі, поки сторони нададуть свої пояснення або заявлять клопотання, чи хтось із них не з'явиться. І це буде підставою для відкладення розгляду справи. Свідки будуть безпідставно перебувати в приміщенні суду. Їх права також можуть бути порушені в даному випадку. Я не говорю про те, що ми маємо сьогодні і закінчити розгляд справи по суті. Пропоную лише розпочати, послухати пояснення учасників процесу.
Ваша честь, по-перше, я хотіла би вибачитися перед вами за те, що я ні, коли нервувала, я просто хочу сказати, що я не мала того на увазі, що сказала, я просто нервувалася і сказала слово «вами», не маючи на увазі, саме вас, я мала на увазі. Я повинна про це, я по підставі відкладення, чому ви наполягаєте на відкладення сьогодні? І також я хочу відкласти, тому як виникли нові обставини, там є з чим ознайомитися. Які нові обставини? Я їх оголосила. Тут посилання на норми закону, які раніше в матеріал справи так само вмістилися. Нових посилань на якісь докази чи... Але ж це я розумію суть, і я маю обговорити це з позивачем, бо так як я його представник, не можу вносити одне таке рішення, почувши тут ви уповноважені, вибачте, ви уповноважені довірливістю самостійно представляти інтереси позивача. Я тому й запитую, у нас третя особа могла взагалі не з'явитися, не подати будь-яких пояснень. Це не перешкоджає розгляду справи по суті, початку розгляду справи по суті. Крім того, ви можете після засідання так само отримати справу на ознайомлення, додатково вивчити ці питання, які є в запереченнях, які я оголосила на початку судового засідання, і так само задати питання в разі як судове засідання наступне, наприклад, третьої особи. Ваша честь, це ваше, якби, на ваш розсуд, але мої заперечення і прохання щодо відно переносу судового засідання по таким причинам, які вже я назвала, це по-перше, тому що хочу долучити свідків, по-друге, тому що я хочу все ж таки порадитися з виникнення нових обставин, тому як я вважаю, що, по-перше, новою обставиною є те, що Сонце просив розглядати без нього, це було одне. Зараз він з'явився, тобто це суттєво міняє суть, і вони є своєю позицією показують, що вони стоять на стороні третьої особи, яким не збуду. А також деякі деталі, які виникли у запереченні, які місць буде, я також хотіла би... Я зрозуміла, так. Да. Ну, остається на порівняння заявлення про питання, просто не відповідаючи на вашу думку. Я вважаю, що це питання, принаймні, дивне, з огляду на намагання сторони позивача, звичайно, захистити своє право. І ось уже суд готовий розглядати справу з приводу порушеного, справу з приводу порушеного права в сторони позивача. Однак позивач говорить про те, що з'явився відповідь, що вона не готова до цього. Крім того, що інші доводи в обґрунтування клопотання – це про свідки. Також суд пояснив ситуацію щодо порядку допиту свідків. Тому я вважаю, що таке клопотання на розсуд суду, ваша честь. Сонце, ваша думка. Так, я думаю. Це третя особа. Я вважаю, що ваша честь. Я вважаю, що якщо господин позивача заявляє таке клопотання, значить існують необхідні обставини для цього. Якщо вона настоює на цьому, то вважаючи про диспозитивність розгляду справи, вважаючи, що вона кінець кінців має право, може відкласти, тому мова йти про затягування процесу не може бути. Тому з'явилися нові обставини, якщо вона на це вказує і вона настоює на цьому, я думаю, що відмовити цьому клопотанню буде певне порушення прав позивача. Ви вже думаєте на думку учасників процесу? Це то, як перейдемо до вирішення даного клопотання, по суті. Я ще раз хочу уточнити представника позивача, що саме, на вашу думку, сьогодні є перешкодою для початку розгляду справи по суті, крім допиту свідків, з приводу яких я вже зазначила раніше. Присутність Солнцева, чи це я теж почула, що саме є перешкодою? Ви не готові до засідання? Так, я не готова до засідання, по-перше. По-друге, чому ви не готові? Тому як виникли нові обставини. І також я погано себе дуже сьогодні почуваю. І крім того, нові обставини – це заперечення Київміськбуду.
які маю подивитися ще раз. І так як я є не юридично обізнаною особою, я не можу, навіть коли ви мені говорите, то зачитуєте ці якби пункти, я не можу компетентно дати оцінку цим новим обставинам. Тому я прошу перенести. Я наполягаю на тому, щоб ви перенесли для того, щоб ознайомитися з цими новими обставинами, для того, щоб порадитись з позивачем, який надав мені довіру. І я, це велика відповідальність, і я не можу при виникненні нових обставин не порадити з нею. А також я вважаю, що ви, свідки у цій справі, також є важливими, і вони мають бути присутні. Скажіть, будь ласка, я зрозуміла. Ми не зможемо їх сьогодні прям викликати. Це має сьогодні бути час. Сьогодні ніхто не говорить викликати. Я ще раз вам говорю про те, що після початку розгляду справи суд має право оголосити перерву на інший день, для того, щоб ви могли забезпечити участь заявлених вами свідків. Я не говорю про сьогоднішній день. Я говорю про те, що буде надано фізичну можливість в часовому просторі для того, щоб ви забезпечили участь цих свідків. Я відкриваю 35 аркуш справи 4 тому даної справи, журнал судового засідання, яке відбулося 1 грудня. Клопотання перед початком засідання представника позивача. Прошу відкласти розгляд справи, оскільки я не юрист, я лише представник, а другий представник, який має юридичну освіту, зараз відсутній. Тобто у нас повторюється та сама ситуація. Скажіть, будь ласка, у вас з юристом є укладений договір? Ні, немає, ваша честь. Зрозуміло, вимогу учасника процесу. Суд вважає за можливе перейти до розгляду справи по суті. Таким чином суд ухвалив перейти до розгляду справи по суті. Оголошується позовна заява. На третьому аркуші справи 1 позовна заява про визнання права власності та поділ майна на тілі. Я Терещенко АЕС із двома трьома дітьми не читаю, бо не читаю. Не читали МВК С 64-го року народження, не читали МВК МВ 61-го року народження та УДОР 83-го року народження. З 1961-го року проживаю за адресою місто Київ, вулиця Федосійська, 3. За місцем проживання мого колишнього чоловіка не читали МВК ВВ, який помер у 1996-му році. Вказаний будинок має загальну площу 79,5 квадратних метрів, житлову 45,8 квадратних метрів. Будинок номер 3 по вулиці Федосійська. Належить на праві власної приватної власності матері мого чоловіка нечитаного М.Є. на підставі посвідчення на право власності, видане Київським оргкомхозом від 17.09.1927 року за номером 3046. Після смерті його матері мій чоловік фактично прийняв спадщину, оскільки проживав у вказаному будинку зі мною та своїми дітьми. Але в нотаріальну контору своєчасно не звернувся та документів про право власності не отримав. Оскільки я з 1961 року добросовісно володію і продовжую відкрито за без перерву володіти нерухомим майном будинком номер 3 за згоди попередніх власників, матері мого чоловіка та самого чоловіка понад 46 років, то відповідно до статті 344 Цивільного кодексу України, частини 3, якщо особа заволоділа майном на праві договору з його власником, який після закінчення строку договору не пред'явив вимоги про його повернення, вона набуває право власності за набувальною давністю на нерухоме майно через 15 років, а на рахунок через 5 років часу спливу позовної давності. Я вважаю, що я набула право власності на будинок номер 3 по вулиці Федосійського в місті Києві за набувальною давністю. На підставі свідоцтва про право власності 18.09.1927 року за номером 3046 власниками будівель були Нечитайленко М.Є та її сестра Солнцева У.Є. Тому читаю ініціали, тому що в позові не зазначено ім'я по батьків в повному обсязі, лише ініціали. Тому що вказане домоволодіння складалося там на теперішній час відповідно до технічного паспорту, складається з двох окремих домоволодінь під літерою А та літерою Б. Спадкоємцем після Солнцевої УЄ є відповідач. Відповідно, домоволодіння, в якому ми мешкаємо, відноситься до літери Б. Та значиться за адресою вулиці Федосійська, а домоволодіння під літерою А, в якому мешкають відповідачі, значиться за адресою вулиці Федосійська 5.
Вказані адреси зареєстровані я та мої діти. Крім того, відповідно до реєстру земельних ділянок Державного земельного кадастру вказані коди ділянок по Федосійська 3, номер 82, 2.101, 2.004, по вулиці Федосійська 5, 82, 2.101, 2.005. Тобто вказані домоволодіння значаться як окремі будівлі зі своєю поштовою адресою. Між співвласниками Нечіпаєвенко та Солнцевим склався певний порядок користування та володіння вказаними будівлями. Згідно статті 358 Цивільного кодексу України, право спільнотчої власності здійснюється співвласниками за їхньою згодою. У разі недосягнення такої згоди спір про виділ частки вирішується в судовому порядку. Згідно статті 367 Цивільного кодексу України, співвласник має право на виділ у натурі частки із майна, що є у спільній частковій власності. Оскільки вказані будівлі є окремими, то вважаю, що можливий поділ домоволодіння під літерою Б як окремої будівлі за номером 3 за адресою вулиця Федосійська в місті Києві за мною. Керуючи статтями 344, 358, 367 Цивільного кодексу України, статтями 10, 60, 212, 213, 226 Цивільного процесуального кодексу, прошу суд визнати за мною Терещенко Альфреду Степанівну право власності за набувальною давністю на будинок номер 3 по вулиці Федосійська в місті Києві. Встановити факт поділу в натурі домоволодіння під літерою Б загальною площею 79,5 квадратних метрів житлової площею 45,8 квадратних метрів як будинок 3 по вулиці Федосійській в місті Києві за мною. Зобов'язати комунальне підприємство Київське міське бюро технічної інвентаризації реєстрації прав об'єктів нерухомого майна зареєструвати право власності на будинок 3 по вулиці Федосійська в місті Києві за мною Терещенко Альфреду. Представник позивача, ви позов підтримуєте? Позов підтримуєте? Так, підтримуємо. Підтримуєте. Представник відповідача, відповідач, позов визнаєте чи заперечуєте протоколи? Зараз ми заперечуємо повністю протоколи. Представник третьої особи, вважаєте позов таким, що підлягає задоволенню, чи таким, що не підлягає задоволенню? Ваша честь, представник третьої сторони вважає, що позов підлягає задоволенню. Присаджуйтесь. Слухаємо пояснення по суті позову представника позивача. Моя довірителька Терещенко Альфреда Степанівна приїхала у Київ, вийшла заміж за її чоловіка Нечитаєвого Володимира, який приходився внуку власниці будинку Нечитаєвого Марфи Єфремовні, яка була власницею на основанні удостовірення на право собственності, видане Київським облкомхозом від 17.09.1927 року. Вона проживала на правах невестки в цьому домі з 1961 року по 2007 рік включительно, тобто по момент, коли она даже больше, даже до 2008 года, вот, беспрерывно и до сих пор зарегистрирована там. На момент, когда умерла бабушка, она родила там двоих детей в 1963 году и в 1964 году родила детей, будучи в браке, они там продолжали проживать все это время, то есть весь период более 50 лет. Итак, как закон о на тот момент действовал закон СССР, вот, который не требовал того, чтобы человек, который проживает в доме и является наследником, обязательном порядке шел и нотариально переоформлял дом. Она просто фактически тем, что она там продолжала проживать на этот момент со своими детьми, тем, что она была там зарегистрирована официально, уже как бы по тому закону считалась тем, который законно завладел этим имуществом на момент смерти. Мы не читали Марфа Ефремовна, которая была там, я не помню, 1960
2005-2067 год, на этот момент она проживала с двумя несовершенными детьми, была невесткой покойной и, собственно, фактически приняла этот дом. В дальнейшем она не могла переоформить дом, поскольку являлась малообеспеченной семьей. Муж Нечиталенко, собственно, Владимир, постоянно находился в основном в местах лишения свободы, поскольку тоже имел некоторые психические проблемы. Вот. На матери, на Терещенко А.С. лежало воспитание двоих детей, кормление семьи, в том числе она кормила свекрой, свекровь, которые были в тот момент уже в преклонном возрасте и, собственно, не могли себя обеспечивать. Обеспечивала их моя мама, которая работала 24 часа в сутки и являлась ветераном труда. Получила его очень рано, поскольку работала по 4-5 смен. Соответственно, у нее не было возможности и времени, к тому же она вполне на законных основаниях осталось там проживать. После чего дети у нее имели тоже психические отклонения, которые проявились после, в 70-е годы, в 80-е годы. Это все требовало денег и лечения, поэтому очень много было смертей, похорон в семье, которые также постоянно... Тюрьма мужа, которого она тоже тогда в тюрьмах очень, сами знаете, и плохо кормят, и все, и ей приходилось и туда просто отправлять, и передачи, и этим заниматься. Поэтому она его, то есть, нотариально не переоформила, но фактически, и исходя из того законодательства, она его приняла себе во владение на полностью законных основаниях того времени, а также как честный человек, который мать детей, которые являлись внуками собственницы. После чего собственность оставалась закреплена за Нечиталенко Марией Ефимовной, но фактически ей владела моя мама, на которой, собственно, все это и было. Возможности ремонтировать дом у нее не было. Она хрупкая женщина с очень большими проблемами. Мы были официально признаны малообеспеченной семьей. Потом родилась в 83-м году я, которая тоже имела серьезные проблемы со здоровьем, что тоже, опять-таки, несло в себе определенные расходы, затраты, денег на которых не было, и собственно, поэтому и дом и не переоформлялся. Но закон того времени опять-таки говорит о том, что этого не требовалось делать. Почему? Потому что в этом законе сказано, что человек, который проживает и добросовестно владеет этим имуществом, может возобновить наследство в любой момент, хоть через 100, хоть через 200, хоть через 300 лет. Потом третий пункт. Все эти годы мы проживали, в 87-м году мы обращались за помощью государству, после чего государство не имело средств нам помочь, поэтому мы ремонтировали дом как могли. В 96-м году нам отключили свет. Отключили свет жестоко, ужасно, да, отключили свет, но мы продолжали там жить, потому что нам больше было жить негде. Об этом мы писали государству, и, как вы видите, мы стояли на квартучете, исходя из тех документов, которые я надала, мы стояли на квартучете по непрацездатным двум детям и как мешканцы ветхих будинків. То есть мешканцы ветхих будинків, а не то, что там просто на квартучете. Я считаю, это очень важным доказательством того, что моя мама продолжала владеть своим имуществом. А то, что она не могла его отремонтировать, и там в 96-м году отключили свет, это просто от того, что у нас не было средств за него заплатить, и мы пользовались свечами. У нас не было отопления в доме, мы пользовались дровами, на основании чего мой брат болел активной формой туберкулеза, поскольку мы замерзали. Мы просили помощи государства, но государство нам не помогало. То, что дом являлся аварийным, да, он был аварийным, и мы его хотели ремонтировать. Нам было некому помочь. Ввиду этого,
тоже, ну, нельзя опираться на то, что как бы дом аварийный, поэтому у Терещенко АЭС было ее императивное право собственника, что, которое согласно Конституции Украины говорит о том, что добровольно только собственник может отказаться от своей собственности. Так как она этого не отрицала, от своей собственности не отказывалась, просила помощи, ремонтировала и проживала, о чем свидетельствуют те документы, которые я подала, в которых говорится, что да, дом был аварийный, но мы его хотели ремонтировать, мы просили помощи, но не имели такой возможности. То, что мы не имели этой возможности, это не значит, что Терещенко АЭС не владела этим домом. Третий момент, четвертый момент. Это то, что могут эти все как бы доводы подтвердить. Мы пользовались садом, мы торговали яблоками, торговали сиренью из этого сада. Сад мы отлично, у нас был прекрасный, шикарный сад с очень редкими сортами груш, которые посадил еще дедушка, за которыми мы как могли ухаживали. В 96-м году, когда умер Нечиталенко, муж моей мамы, он как бы не за все это время, пока он как бы был жив, он не обращался по поводу того, чтобы дал нотариальную контору. Никаких претензий к моей маме, что она проживает с его детьми в его доме, не имел. В 96-м году мы также еще, собственно, не имели возможности обратиться к нотариусу, так как, опять-таки, я не была позывач Терещенко Альфреда Степановна. Двое детей инвалидов, недееспособных, малообеспеченная семья и несовершеннолетняя больная дочь обращались, опять-таки, за материальной помощью государству и просили улучшить наши жилищные умовы, но их не улучшали. Тем не менее, я хочу сказать, что по статистике на сегодняшний день более тысячи, еще ужаснее состояние домов аварийных, с отключенными коммуникациями, продолжают проживать люди, отапливаются подручными средствами, как могут, но продолжают жить, так как жить им негде, и ремонтировать свое жилье. У них нет возможности. Так это, но это не отменяет их право собственности, и к ним не придет Киевгорстрой и не скажет, значит, раз ты не можешь это все ремонтировать, я тогда выброшу тебя на улицу вместе с инвалидами, потому что ты не можешь себя защитить в суде. Я приду и заберу у тебя это. И о чем и говорит тот документ, который там голится, отказывает нам в помощи. Отказывает помощи конкретный человек, голится, который потом возглавляет Киевгорстрой и который подписывает договор аренды с Киевской Радой. Что это говорит? Это говорит о том, что это обыкновенная группа людей, которая при власти, имея власти, возможности и полномочия, лишает собственности, то есть пытается лишить собственности малообеспеченную семью, которая не может себя защитить, которая сегодня здесь стоит без адвоката, потому что у меня нет денег на этого адвоката. И которая продолжает всякими манипуляциями, всяким давлением каким-то, вот этими вот штуками пытаться доказать то, чего, как бы, ну, собственно, эту несправедливость. В общем, считаю позыв моей доверительки Терещенко Альфреди Степанівни задовольнити також. Якщо є якісь доповнення, надам пізніше, бо зараз я трохи розгублена і могла забути, що я хотіла сказати. В ході справи прошу вашу честь, прошу, будемо встановлювати інші питання. Що перед тим, як почали розв'язку по справі, просили відкласти для того, щоб укласти угоду чи забезпечити себе представником. Зараз зазначати, що ви фізично такої можливості не маєте в зв'язку з відсутністю такої можливості фінансового розуміння, наскільки я зрозуміла.
ви бажаєте собі представника, чи у вас немає такої можливості? Тому що ви з одного боку говорите про те, що відкласти в зв'язку з відсутністю представника, з іншого боку ви зазначаєте, що не маєте можливості його забезпечити. Ви самостійно будете представляти інтереси вашого довірителя? Ні, я буду шукати можливість себе захищати з якимось обізнаним, бо я не можу захищатися. Просто я не знаю закону, і мені це дуже важко, емоційно важко дуже, бо це стосується мене також, бо я також виросла в цьому будинку. А також я просто не маю, я не знаю, що... Будь ласка, чи готові ви сьогодні надавати відповіді на питання, які до вас будуть ставити учасники? Ні, не готова. У нас зараз стадія запитань до вас. Суд може змінити хід перебігу судового засідання в зв'язку з зважаючи на емоційний стан представника позивача. Переходимо до пояснень сторони відповідача. Право задавати питання суд не буде позбавляти інших учасників процесу, але ми його відстрочимо до того часу, як заспокоїться представник позивача. Будь ласка, слухаємо заперечення сторони відповідача. Без отримання відповідей на свої запитання, які б дали можливість зрозуміти суду абсолютно безпідставність позову. Мені не то, що важко, але я повинна зважати на те, що немає відповідей, і тому я виходжу з того, що їх немає, і надаю наступні пояснення, шановний суд. Значить, я нагадую, що позов пред'явлений із підстав визнання права власності за набувальною давністю. Позов пред'явлено до Солнцева Володимира Валентиновича 4 травня 2007 року. З матеріальних справ вбачається, що були неодноразові судові рішення в цій справі, які були скасовані. І тепер справа розглядається спочатку. Однак, не дивлячись на події, які мали місце протягом цих 10 років, майже 10 років з часу пред'явлення позову, стороною позивача ніяким чином підстави позову не змінювалися, хоча б у них є таке право, як у любого позивача за цивільно-процесуальним кодексом. І з боку сторони позивача не було заявлено клопотання про заміну відповідача або про залучення співвідповідача. Своїми запитаннями представнику позивача я б вирішила ці питання в тому сенсі, щоб ми розуміли бачення сторони позивача цих питань. Але, однак, якщо я позбавлена такої можливості, то я позбавлена можливості. Якщо ви вважаєте, що є необхідність вам свої пояснення дати виключно після питань, то ми надамо таку можливість. Послухаємо пояснення представника третьої особи. Ні, я дам пояснення. Я дам пояснення, так. Значить, відповідно до постанови Пленуму Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних і кримінальних справ від 7 лютого 2014 року номер 5 про судову практику в справах про захист права власності та інших речових прав. Відповідно до пункту 13 цієї постанови, відповідачем за позовом про визнання права власності за набувальною давністю є попередній власник майна або його правонаступник. У разі, якщо попередній власник нерухомого майна не був і не міг бути відомим давнісному володінцю, то відповідачем є орган, уповноважений управляти майном відповідної територіальної громади. Шановний суд, я звертаю увагу на те, що Солнцев Володимир Валентинович не має ніякого відношення до нерухомого майна, з приводу якого ви пред'явлено позов у 2007 році, який розглядається зараз. Оскільки мова в ньому йде про визнання права власності за набувальною давністю після чоловіка позивача, не читальника. Солнце не має ніякого відношення до володіння будинку покійного чоловіка позивача.
Відповідно до постанови пленуму, яку я сказала, відповідачем є орган, уповноважений управляти майном відповідної територіальної громади. Згідно до статті 29 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, до відання виконавчих органів сільських, селищних, міських рад належать власні самоврядні повноваження, серед яких управління в межах визначених радою майном, що належить до комунальної власності відповідних територіальних громад. Отже, за позовом про визнання права власності за набувальною давністю відповідачем є у даному випадку орган, уповноважений орган управляти майном відповідної територіальної громади, тобто Київська міська рада. На цю обставину звернув Вищий спеціалізований суд України у своїй ухвалі від 26 листопада 2014 року, а саме на те, хто повинен бути відповідачем у справі за позовом Терещенка. Відповідно до пункту 8 постанови Пленуму Верховного суду України від 12 червня 2009 року номер 2 про застосування норм цивільно-процесуального законодавства при розгляді справ у суді першої інстанції. Пункт 8. Пред'явлення позову до неналежного відповідача не є підставою для відмови у відповідні провадження у справі чи залишення заяви без руху, оскільки заміна неналежного відповідача здійснюється в порядку, визначеному статтею 33 ЦПК. У разі, якщо норма матеріального права, яка підлягає застосуванню за вимогою позивача, вказує на те, що відповідальність повинна нести інша особа, а не та, до якої пред'явлено позов, і позивач не погоджується на її заміну, залучає до участі в справі іншу особу як співвідповідача з власної ініціативи. Після заміни неналежного відповідача або залучення співвідповідача справа спочатку розглядається спочатку в разі її відкладення або за клопотанням нового відповідача чи залученого співвідповідача та за його результатами суд відмовляє в позові до неналежного відповідача та приймає рішення по суті заявлених вимог щодо належного відповідача. Тому я мала намір задати запитання представнику позивача, чи не було у них розуміння тієї ситуації, що суддя не може бути відповідачем у цій справі і що повинен бути відповідачем, якщо є факт порушення права позивача, якийсь інший орган. Але представник позивача сьогодні відповіді на запитання не дає, тому я дам такі пояснення, а потім, виходячи з цього і з перебігу інших подій у справі, суд буде приймати якісь рішення, чи сторони будуть якимсь чином реагувати. Значить, шановний суд, після цього, як я пояснила, що позов пред'явлений в 2007 році до Солнцева із підстав визнання права власності за набувальною давністю, я зазначила, що відповідачем Солнцев не може бути, він не є належним відповідачем. Заперечення. На аркуші справи 27, том 1 є відповідь Київського міського бюро технічної інвентаризації за від 17 травня 2007 року. Згідно до цієї відповіді, станом на 16 травня 2007 року, згідно з даними книг реєстрації бюро, домоволодіння номер 3,5 по вулиці Феодосійській, колишня Сковороди, на праві власності зареєстрована за Нечиталенко Марією Єфремівною, 1/2 частина, Солнцевим Павлом Васильовичем, 1/6, Солнцевим Володимиром Валентиновичем, 2/6. Значить, ця відповідь була надана Київським міським бюро технічної інвентаризації в рамках справи за позовом Терещенко Альфріди Степанівни до Солнцева Володимира Валентиновича, у якій у справі було ухвалене заочне рішення 25 травня 2007 року. Заочним рішенням у справі номер 2-3117/7 позов Терещенко Альфріди Степанівни було задоволено повністю.
Припинено право власності на читалинку Марії Єфремівни на одну другу частину домоволодіння Старосільській 3-5 в місті Києві і визнано за Терещенко Альфрідою Степанівною право власності на будинок номер 3 по вулиці Феодосійській в місті Києві. Виділено в натурі з домоволодіння, розташованого по вулиці Феодосіївській 3-5 окремо будівлю під літерою Б загальною площею 8,8, житловою площею 28, а 38,8, вибачте, житловою площею 28, як будинок номер 3 по вулиці Феодосійській в місті Києві, та окремо будівлю під літерою А, як будинок номер 5 по вулиці Феодосійській в місті Києві. Зобов'язано БТІ зареєструвати право власності. Після цього заочного рішення, повторюся, яке було ухвалено 25 травня 2007 року, Терещенко Альфріда Степанівна уклала договір купівлі-продажу однієї другої частини житлового будинку 7 лютого 2008 року. За цим договором Терещенко Альфріда Степанівна продала одну другу частину житлового будинку, який знаходиться за адресою місто Київ, вулиця Феодосіївська, будинок 3. В таких частках Костюк Олені Миколаївні 1,20, житлового будинку Халєєва Агнія Григорівна 9,20 частин житлового будинку. Оце такий предмет договору купівлі-продажу. З цього вбачається, що із будинку номер 3 по вулиці Феодосіївській в місті Києві власник будинку Терещенко Альфріда Степанівна, яка стала таким власником на підставі заочного рішення, і це рішення було зареєстроване в органах БТІ, тобто Терещенко набула повністю прав власності, вона продала одну другу частину будинку. За це вона отримала гроші, а одна друга частина будинку залишилася у її власності. Після того, як Сонцеву Володимиру Валентиновичу стало відомо про це заочне рішення, яке було ухвалене у справі, порушеній проти Сонцева, Сонцев подав заяву про перегляд заочного рішення, вона була задоволена. Сонцев пред'явив зустрічний позов до Терещенко, і за результатами розгляду позову Терещенко Альфріди Степанівни та зустрічного позову Сонця Володимира Валентиновича було ухвалено рішення 14 квітня 2009 року Голосіївським районним судом міста Києва. За цим рішенням було задоволено позов Терещенко. Припинено право власності на читайлинку Марії Єфремівни на одну другу частину домоволодіння по вулиці Феодосіївській, 3-5 в місті Києві. Виділено в натурі Терещенко Альфріді Степанівні з домоволодіння, розташованого по Феодосіївській, 3-5, окрему будівлю під літерою Б, загальною площею 38,8, житловою площею 28, як житловий будинок номер 3 по вулиці Феодосіївській в місті Києві. І визнано за Терещенко Альфрідою Степанівною право власності на домоволодіння номер 3 по вулиці Феодосіївській в місті Києві. Таким чином, фактично, рішення суду від 14 квітня 2009 року повторило зміст рішення заочного від 25 травня 2007 року. За винятком тим, що і був задоволений зустрічний позов Сонця Володимира Валентиновича, було припинено право власності діда Сонцева, Сонцева Павла Васильовича на 1/6 частку домоволодіння номер 5 по вулиці Феодосіївській в Києві. Визнано за Сонцевим Володимиром Валентиновичем право власності на 1/6 частку домоволодіння номер 5 по Феодосіївській. Виділено в натурі Сонцеву з домоволодіння, розташованого по Феодосіївській, 3-5 окрему будівлю під літерою А, загальною площею 47 квадратних метрів, житловою площею 25, як житловий будинок номер 5 по вулиці Феодосіївській в місті Києві. Визнано за Сонцевим Володимиром Валентиновичем право власності на домоволодіння номер 5 по вулиці Феодосіївській. Рішення набрало чинності відповідно до положень Цивільно-процесуального кодексу, таке, яке не було оскаржене сторонами в апеляційному порядку. І після набрання рішенням законної сили Сонця Володимир Валентинович уклав договір купівлі-продажу будинку номер 5 по Феодосіївській в місті Києві,
23.07.2009 року з Києва в місті Дубен. Договір купівлі-продажу. З цього, що я сказала, вбачається, і це матеріали справи підтверджують, що після заочного рішення Сонце Терещенко Степаніна стала власником будинку номер 3 по вулиці Федосинській. Одну другу вона продала. Власником однієї другої цього будинку вона залишилася. І договір купівлі-продажу є чинним на сьогоднішній день. Тому виникає питання, яке право порушено позивачем, якщо право власності на одну другу будинку номер 3 по вулиці Федосинській залишається і досі згідно договору купівлі-продажу за Терещенко Федою Степаніною. Яке відношення має Сонце Володимир Валентинович до справи, в якій не зрозуміло, яке право порушене і ким воно порушене. Яке право Терещенко Федої Степаніної порушене на сьогоднішній день, оскільки позов ними підтримується. І хто це право порушив? Тому, з огляду на викладене мною, поки що на даний момент мої пояснення полягають у тому, що так, я хочу ще доповнити свої пояснення тим, що із пояснень представника позивача у судовому засіданні сьогодні жодного разу не прозвучало прізвище Сонцева Володимира Валентиновича як відповідача у справі. А позивач повинен доводити суду, що його право, яке право, що це право порушене, і що це право порушене відповідачем, Сонцевим у даному випадку. Жодного разу про це не було сказано. Натомість представник позивача дуже емоційно говорила про Київміськбуд, який прийде і забере будинок. І що якісь об'єдналися впливові владні структури, які хочуть позбавити сім'ю Терещенко будинку володіння. Тому це все, звичайно, підлягає з'ясуванню в судовому засіданні. І я просила надалі представника позивача, яким чином ці питання висвітлити для суду. А на сьогоднішній день позов до Сонцева абсолютно є безпідставним. Він не підлягає до задоволення. Дякую. Зрозуміла ваша думка. Ви готові відповідати на питання? Я готова сказати, що чому моя... Я задала вам питання, будь ласка, судовий процес веду я. Я запитала, ви готові відповідати на питання? Ні, сьогодні я не готова. Тобто додаткові пояснення дати ви готові, відповідати на питання не готові? Ні, не готова, бо я дуже погано себе почуваю. Зрозуміло. Слухаємо пояснення третьої особи. Ваша честь, я нам пояснюю, в принципі, з того не сказали всю позицію. Я представляю Костюк, яка в свою чергу представляє двох неповнолітніх дітей. І хочу сказати, що дійсно на той час діяв цивільний кодекс, який передбачав дві обставини. Прийняття спадщини – це фактичний вступ і звернення заяви до нотаріуса. Тобто Нечитайленко фактично прийняв спадщину. Крім того, ваша честь, як встановлено, як вказувала представник позивача, сьогодні дійсно стільки років проживали, ніхто претензій до цього не пред'являв. Тобто я вважаю, що позов, виходячи з того позову, з тої редакції, яку ми сьогодні розглядаємо, підлягає задоволення. Але в той же час, ваша честь. Я тут піднімав декілька раз руку. Дивіться, ми сьогодні стикнулися з ситуацією з тим. Ми якось однобоку розглядаємо справу. Я не можу цього не сказати, бо тому що я представляю третю сторону, яка в свою чергу представляє інтереси неповнолітніх. Позивач емоційно плаче. Після пояснень представника відповідача, можливо, був би юрист на цьому місці, можливо, ставилося до питання про зміну залучення співвідповідача, можливо, заміну співвідповідача. Відповідно, мої думки, я би, може, зробив так, бо я представляю іншу особу. Тому я не розумію позицію.
позицію суду, як представник позивача просить, плаче, відкладіть. Не може знайти безкоштовного юриста, ну має певно якийсь намір. Запитання їй сьогодні задавати не можемо. Може би вона задала питання представнику відповідача. Тоже не може задати. Враховуючи те, що все рівно будемо переносити, клопотання задоволено про допит свідку. Я не розумію, навіщо це робити іменно сьогодні. Я би просив суд вже. Це ваш виступ в судовому засіданні щодо пояснення як представника третьої особи? Чи ваша незгода з діями суду? Будь ласка, обґрунтуйте. Ваша честь, я не розумію, що ви зараз хочете сказати. Я сказав. Ви просите оголосити в справі перерву? Я сказав, що підтримую в цій редакції, підтримую позов. Дві обставини третя на рік. Третя особа не підтримує чи заперечує проти позову. Третя особа повинна зазначити, що вона вважає позов таким, що підлягає задоволенню, чи вважає позов таким, що не підлягає. Я вважаю, що такий позов підлягає задоволенню. Зрозуміло. Ви готові давати сьогодні пояснення? Я пояснення, в принципі, готовий давати, але я перед тим, як давати пояснення, хотів задати питання, як позовичу так представнику відповідача, а в нас, виходить, пішло все отак. У нас не пішло все отак, у нас є певні стадії судового засідання, суд вправі змінювати ці стадії судового засідання. Не виходьте за рамки наданих вам повноважень як представника. Будь ласка, я змушена сказати, що спонукаю сторін до належної поведінки в судовому засіданні, взаємозвинувачення в даному випадку, я прошу виключати зі змісту своїх пояснень, в тому числі і на адресу суду. Будь ласка, коректність поведінки, перш за все, дотримуйтеся, шановні учасники процесу. Зважаючи на психоемоційний стан сторони позивача, представника позивача, яка зазначила, що вона не в змозі сьогодні захищати позивача, суд оголошує справу перерву на іншу дату. Я хочу уточнити, на якій стадії ми оголошуємо перерву. На стадії виступу дальше пояснення представником третьої особи чи як? Чи потім ми знову будемо встановлювати порядок? Ні, порядок встановлювати не будемо. Зазначили, що повернемося до питань. Питання ніхто не знімав. Третя особа зазначила, що бажає задати питання як в стороні позивача, так і відповідача, а потім вже буде давати пояснення третя особа. Сьогодні буде чекати в коридорі під час. Дякую. Сьогодні намагалися уникнути на початку судового засідання. Тридцятого березня 10.30.